Сьогодні відбувається виїзне засідання даної координаційної ради. Хочеться зазначити декілька слів, що ж таке координаційна рада молодих юристів при Головному юстиції в Чернівецькій області. Це, до речі, орган, який сприяє підвищенню іміджу юриста, залучення юристів до нормотворчих процесів, активізації студентства юридичних факультетів, залучення їх до надання безоплатної первинної правової допомоги незахищеним верствам населення. Метою даного заходу сьогодні є налагодження партнерських стосунків між Головним управлінням юстиції в Чернівецькій області на базі юридичної клініки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, Координаційної ради молодих юристів, Чернівецької обласної організації Союзу юристів України, а також громадської приймальні з надання безоплатної первинної правової допомоги при Головному управлінні юстиції в Чернівецькій області в рамках надання безоплатної первинної правової допомоги. Сьогодні буде обговорено результат діяльності всіх цих інстанцій за 2012 рік, налагодження партнерських стосунків, вироблення певних обговорення механізмів щодо співпраці з метою надання правових консультацій громадянам. Сьогоднішня тема нашої зустрічі – це співпраця держави, співпраця, скажімо, громади, яку ви представляєте, наукових закладів із людьми, які потребують безоплатної правової допомоги, взагалі правової допомоги. Питання оплатності тут не стоїть, оскільки ми співпрацюємо з людьми, які являються малозахищеними верствами населення, і фахова, грамотна юридична допомога дуже часто їм потрібна, як нікому іншому, оскільки їхні проблеми і ті скарги, на які вони десь пред'являють в житті, вони надзвичайно складні, і ця робота проводиться на постійній основі. Як представник Головного управління юстиції, як представник Міністерства юстиції Чернівецької області, хочу зазначити, що захист права на життя, на ті права, які зазначені в Європейській конвенції про захист прав людини, ті основоположні права, які кожна людина має право отримати, незалежно від того, громадянином, якої держави вона являється, чи якої в неї колір шкіри, чи яке в неї віросповідання. Тобто ці загально доступні і загально визнані всім світом принципи. Тому правова робота, яка проводиться, вона покликана саме на закріплення цих норм європейського права, світового права. Нашим управлінням проводиться постійна робота із прийому громадян по різноманітним правовим питанням. До нас звертаються громадяни по питанням земельного права, спадкового права, по питанням оподаткування, пенсійного забезпечення. Настільки різноманітний спектр, наскільки існує галузі права і наскільки вони потрібні для людей. Наша задача із вами, ви знаєте, що на базі Чернівецького національного університету юридичного факультету функціонує, і я це підкреслюю, вона реально функціонує, юридична клініка, в якій надається така ж сама допомога для людей, які її потребують. Ваша робота під керівництвом фахівців і ваших викладачів, вона дуже необхідна для того, щоб ви в першу чергу могли надати реальну допомогу людям, а в другу чергу спробувати себе на реальних прикладах надання допомоги. Оскільки теоретично вивчаючи будь-які дисципліни, ми будуємо собі певну модель, да, в уяві того, яка у нас буде майбутня робота, зустрічаючись безпосередньо віч на віч із потенційним майбутнім клієнтом, да, хтось себе бачить адвокатом майбутнім, хтось себе бачить прокурором, хтось бачить суддею, хтось просто юрисконсультом. Ми розуміємо, починаємо розуміти, що крім суворого права, крім обмежених певними рамками норм, існує людина за цими нормами. Ми намагаємося її вислухати, ми намагаємось, крім того, щоб надати їй фахову юридичну допомогу, допомогти їй просто порадою, допомогти їй навіть тим, що ми її вислухали. Тому ваша робота, вона в першу чергу безцінна саме для вас. Цей досвід, який ви набуваєте, цей досвід, який ви отримуєте під час надання безоплатної допомоги, правової допомоги, цей досвід він дуже важливий для того, щоб ви в майбутньому могли якісно і більш мобільно опанувати вашу професію. Оскільки питання мобільності в наш час, воно надзвичайно важливе, і ніхто не буде давати вам ні на якій роботі час на те, щоб ви плавно війшли в професію, щоб ви
плавно подумали про те, що десь через рік я зможу надавати. Зразу з першого дня до вас будуть пред'являтися такі ж самі вимоги, як до будь-яких інших фахівців, які працюють. Тому використовувати цей механізм, використовувати цей інструмент, який існує в юридичну клініку, для того, щоб розвивати себе як фахівців. Ну і наприкінець хочу зазначити, що в рамках великої цієї програми державою запроваджено комплекс заходів в рамках закону про безоплатну правову допомогу. Тільки що ми розмовляли з вами в цілому про первинну правову допомогу, існує ще і вторинна правова допомога, яка вже почала функціонувати з 1 січня 2013 року. Створені центри по виданню безоплатної вторинної правової допомоги. Вторинна правова допомога собі включає саме процесуальне супроводження певних процесів. На сьогоднішній день ці процеси супроводжуються в напрямку кримінального права. Тобто особам, які затримані, особам, які підозрюються у вчиненні злочинів, особам, які сьогодні перебувають в конфлікті з законом, надається безоплатна вторинна правова допомога фаховими юристами, адвокатами, які на основі угод, укладених з центрами по наданню безоплатної вторинної правової допомоги, співпрацюють, держава оплачує їхні послуги, громадяни ці послуги не оплачують. На сьогоднішній день при затриманні особи, яка затримується за підозру вчинення правопорушення або за підозру вчинення злочину, повідомляється це за 2 години і починає спілкуватися вже з затриманою особою. Що і це якраз одна із новел нового кримінального процесуального кодексу, яка на сьогоднішній день діє. Якщо особа не бажає користуватися послугами адвоката, вона в присутності адвоката відмовляється. Тобто вже не існує тих ситуацій, коли особу затримали, а через 3 дні стало відомо про те, що вона затримана. Вона не перебуває в умовах ізоляції від суспільства, від контактів з рідними, з близькими. І, тобто вона може надійно забезпечити свій захист.